Добрий вечір. 23-я у столиці. Ви дивитесь випуск СТН на телеканалі «Київ» в студії Олекса Кіпкала. Далі говоритимемо про таке. Співпраця з російськими спецслужбами і велике шахрайство. Тимофія Нагорного взяли під варту без права на заставу. Народила і вкоротила собі віку. Молода матір кинулася з вікна пологового. Що спонукає жінок, давши життя, йти на той світ? Від гоміну розстрілу дітей в окупованій Керчі. У київських школах та садочках посилять заходи безпеки. Як захищатимуть столичних дітей? Перевертень осінь з аномального бабиного літа за лічені дні одягне зимові шати. Яка погода буде до кінця тижня? Вселенський патріарх Варфоломій вперше публічно відреагував на рішення синоду Російської православної церкви. За його словами, російській стороні доведеться рано чи пізно прийняти рішення Константинополя щодо українського церковного питання, подобається це їй чи ні. У неї немає іншого вибору, сказав Варфоломій. Як повідомляє сайт «Ортодоксія.Інфо», таку заяву патріарх зробив на засіданні грецької діаспори у Стамбулі. Варфоломій нагадав, що привілеї Вселенського патріархату засновані на рішеннях і канонах Вселенських соборів і є обов'язковими для всіх у православ'ї. Він також заявив, що чудово знає про добре оплачувані статті та про чорну пропаганду з російського боку, спрямовану проти Вселенського патріархату. Затриманий український бізнесмен Тимофій Нагорний підозрюється у співпраці з російськими спецслужбами та шахрайстві в особливо великих розмірах. Про це сьогодні розповіли в СБУ. За версією слідства, Нагорний за наказом ФСБ мав створити політичну партію для просування інтересів Росії та дестабілізації ситуації в Україні. В СБУ показали відео, на якому Нагорний розповідає, як його арештували у Москві на марші миру, після чого у в'язниці завербували. Ця структура мала взяти участь у виборах і лобіювати та відстоювати інтереси Росії, перешкоджати вступу України до ЄС та НАТО, піднімати питання про надання російській мові статусу державної мови в нашій державі. Щоб ти розумів, у мене задача зробити там 5-6 маленьких проєктів, один 17 ноября глобальний сир через студенчество, і вийти з где-то з февраля місяця на системне фінансування людей, які знаходяться в РФ. Встать на їх системне фінансування. Нагадаю, СБУ затримали Тимофія Нагорного на початку жовтня за підозрою у державній зраді. І сьогодні апеляційний суд Києва змінив запобіжний захід для Нагорного. Його триматимуть під вартою до 30 листопада без права застави. Попереднє рішення суду також передбачало тримання бізнесмена під вартою до кінця листопада, однак із можливістю застави. Тепер до війни з Росією на окупованому Донбасі. З початку доби до 6-ї вечора ворог провів 5 обстрілів по позиціях об'єднаних сил, у тому числі застосувавши озброєння, заборонене Мінськими угодами. Під вогнем російсько-окупаційних військ опинилися околиці Кримського, Мар'їнки, Новотроїцького та Лебединського. Загиблих і поранених серед українських бійців немає. Столичні правоохоронці затримали ще одного нападника на ювелірний магазин. Збройне пограбування, під час якого застрелили охоронця, сталося у серпні цього року. За даними поліції, саме другий затриманий і стріляв з автомата в охоронця. Злочинцеві, який є громадянином Росії, оголосили про підозру у вчиненні умисного вбивства та розбійного нападу. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Першого нападника на ювелірку затримали минулого місяця в Одесі. Ще один співучасник злочину одразу втік до Росії. Його готуються оголосити у міжнародний розшук. Коли був скоєний розбійний напад, було вилучено біологічні зразки на місці скоєння злочину. Злочинців мається на увазі кров, вони порізались. І було відібрано, встановлений законом спосіб, відібрано біологічні зразки у декількох осіб, яких ми підозрюємо скоєння цього злочину. Отримані результати експертизи надали можливість слідчому узгодити з процесуальним керівником і оголосити сьогодні про підозру ще одній особі.
Водія автобуса, в якому загинула акторка дизель-шоу, відправили під цілодобовий домашній арешт до 19 грудня. Таке рішення сьогодні ухвалив Шевченківський районний суд. Також водія зобов'язали з'являтися на допити та повідомляти про місце лікування з наданням відповідних довідок. Сторона обвинувачення натомість просила для водія запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Нагадаю, жахлива аварія, в якій загинула акторка гумористичного шоу Марина Поплавська, сталася в суботу під Києвом. Автобус з артистами повертався з гастролей у Львові та врізався у вантажівку. Ледь ставши мамою, вкоротила собі віку. Цими вихідними молода жінка викинулася з вікна пологового будинку, де кілька днів тому народила двійню. Що стало причиною самогубства і хто за це буде відповідати, розбиралася Вікторія Кисельова. Це сталося в цьому пологовому будинку. 32-річна жінка, яка кілька днів, як народила двійню, викинулася з вікна 7-го поверху. Чоловік постійно був з нею в палаті. За його словами, він на хвилину вийшов до вбиральні, повернувся, дружини там вже не було. Відкрита промога вікна, ну, вікно із двох половинок, одна половинка відкрита. Сюди якраз палата, на цю сторону. Коли він глянув уже, побачив, що тіло жінки лежить на козирці, тут на центральному вході. Чоловік вибіг на вулицю і по трубі піднявся на дашок над входом до лікарні. Жінка була ще живою. Близько години медики боролися за її життя та не змогли врятувати. Чому вона вкоротила собі віку, лікарі й досі зрозуміти не можуть. Це була її перша і довгоочікувана вагітність. Кажуть, народила сама. Чоловік був присутній на пологах. Благополучна сім'я, знаєте, не схожа на яких-то там соціально опасних елементів. Ні, йде звичайна, доброжелательна сім'я. Обрадувалася вона і мальчику, і дівчині, муж при цьому був. Тобто ніяких вела вона себе абсолютно адекватно. Переживала за діток. Вони для неї довгожданними. І вона, ой, все буде добре з моїми дітками. Ну, це, звісно, поведення жінки. Психологи кажуть, що після пологів змінюється не лише фізичний, а й психологічний стан жінки. Така подія кардинально міняє її життя, особливо, коли народжує двійню, боїться, що може не впоратися. Однак не всі цими переживаннями діляться і тримають все в собі. Для жінки, яка родила з мужем, це теж определенний стрес. Як я вигляджу? Буде ли він мене любити? Є люди достаточно закрытого интровертного склада, по которым не видно, да, они могут радоваться, но внутри они могут проживать очень насыщенный накал негативных эмоций, по которым никогда не скажешь, вот по нему никогда не скажешь, что ему плохо, этому человеку. У поліції відкрили кримінальне провадження за фактом самогубства по роділлі. Попередня версія слідства – післяпологова депресія. Тіло жінки направили на проведення судово-медичної експертизи. За даним фактом, розпочато кримінальне провадження та в ході до судового розслідування будуть встановлені всі причини та обставини трагічного випадку. Двоє напівосиротілих дітей зараз перебувають під наглядом лікарів. Вікторія Кисельова, Олександр Гончаренко, телеканал «Київ». Сьогодні вранці пасажири заблокували рух кільцевої електрички. Обурені люди, які не вмістилися у вагони, заблокували її на 50 хвилин. Це сталося в годину пік на станції Троєщина-2. Одні лягали на колі, інші обліпили вагони та штурмували кабіну машиніста. Протест, як кажуть очевидці, був спонтанний. Розпочався з того, що поїзд традиційно не приїхав вчасно. А коли ж все ж дістався станції, багато пасажирів віддаленого району не змогли сісти в електричку, яка до того ж була на вагон коротшою. Як прокоментували у прес-службі «Київпастрансу», кільцева електричка ходить по коліях південно-західної залізниці. І збій у графіку відбувається через пріоритет на рух швидкісних та поїздів далекого сполучення, а також товарних потягів. Міській електричці доводиться їх пропускати. Крім того, багато вагонів нині перебувають на ремонті та їх обіцяють невдовзі повернути на колії. Перший транспортний семінар Всесвітньої дорожньої асоціації розпочався у столиці. На форум з'їхались транспортні фахівці з 18 країн та представники вітчизняних облавтодорів. Що обговорюють експерти та як це вплине на транспортну інфраструктуру, дізнавались наші журналісти. Своє показати і про чуже послухати. Транспортники розповідають про наболіле, діляться своїм досвідом. До Києва з'їхались фахівці з Данії, Австралії, Сінгапуру, Південної Африки, Сполучених Штатів. У Всесвітній дорожній асоціації 140 країн-членів. Кожна з них має власний досвід управління транспортом. І цей досвід відкритий. Київ може використовувати його. Ми тут, аби спільно напрацювати важливі рішення, які можуть змінити ваше місто і країну.
Нам нічого не потрібно видумувати, нам потрібно повторювати найкращі приклади, які існують в інших містах, в інших країнах, повторювати, адаптувати ці умови для наших реалій. Для впровадження цих змін потрібні кошти, розповідає мер. Цьогоріч на транспортну галузь у столиці виділили більше 9 мільярдів гривень. Наступного бюджет мають збільшити. Частину виділить уряд. Одними із можливих проєктів держфінансування – це будівництво нових транспортних вузлів на столичній Кільцевій. Ми приступимо до будівництва 5 великих розв'язок навколо міста Києва, які суттєво полегшать життя як і автовласникам, так і киянам. Це на напрямку Житомирської і Одеської траси. Семінар триватиме 2 дні. Наприкінці учасники напрацюють рекомендації для поліпшення роботи дорожніх підприємств. А з часом ці зміни відчують і кияни. Буде зроблена оцінка роботи транспортних адміністрацій, які сьогодні працюють в Україні. Якість, раціональність, стратегія, нові підходи і інше. Також ми почуємо про новітні технології. Завтра на форумі німецькі фахівці представлять рішення для поліпшення управління трафіком в українській столиці. А дорожники з Данії і Австрії розкажуть, як вони долають снігову стихію. Богдан Бринько, Дмитро Аліфанов, телеканал Київ. Міська влада перевірить справність роботи системи відеоспостереження у навчальних закладах. Інспекторам необхідно буде пересвідчитись у наявності усіх відеокамер відповідно до реєстру програми «Електронна столиця», їхнє функціонування та передачу даних. У деякі школи з власною перевіркою приїхала Софія Сидорчак. Охоронці, тривожні кнопки і камери відеоспостереження. Для навчальних закладів це вже звичні заходи безпеки. Але кількість останніх в кожній установі різна. Наприклад, в 79-му ліцеї інформаційних технологій їх 22. У 2006 році був пілотний проєкт впровадження системи контролю доступу і відеоспостережень у закладах освіти. Було встановлено 20 відеокамер. Ці відеокамери встановлені по сходах, на сходах, по коридорах, в актовій залі, в їдальні, в спортивній залі. У 2016-му міською програмою «Електронна столиця» встановили ще 2 камери на вході – ззовні і зсередини. Крім того, школа має пропускну систему у вигляді турнікетів, також встановлених коштом міста, і охоронців, яких вже найняли батьки. Що вкупі створює надзвичайно безпечний процес навчання для усіх його учасників. Я вважаю, що треба пильнувати дитину якомога краще. Ви не хвилюєтеся за свою дитину? Поки дитина на території школи – ні. Але 22 відеокамери ніяк би не задовольнили батьків навчально-виховного комплексу «Ерудит». Новенький муніципальний заклад оснащений 180 камерами. Вони скрізь по школі, окрім класів, які ззовні все одно під наглядом. За рік свого існування закладові ще не довелося із серйозних причин переглядати відео зі своїх камер. Але поліції воно було корисне. Тільки в цьому році влітку було на території школи, за її периметром, спостерігалося декілька краж автомобілів. До нас зверталися з офіційним запитом органи і, в принципі, за цим запитом ми надавали відеоспостереження, що дозволяло провести якісні слідчі дії. В цій школі відеокамер зберігається протягом 6 місяців в їхній особистій базі. Але спостереження з інших навчальних закладів автоматично передаються до міського архіву. Камери підключені до загальноміської системи відеоспостереження, яка дає можливість в режимі онлайн відстежувати, що відбувається, перше, та зберігати відеоархів, в основному протягом місяця. Вони працюють чітко і злагоджено, але іноді стають жертвами вандалізму. Так, за останні 2 роки з навчальних закладів поцупили 48 камер. Нині у місті працює їх 2006. Протягом 2 тижнів міська влада перевірить справність освітньої системи відеоспостереження. Зараз працюють над посиленням заходів безпеки. Ми міняємо і принципи охорони. Так, Подільський район зараз планує вводити замість тривожної кнопки в школах систему GPS-повідомлення, де інформація буде зразу йти на мобільні телефони як адміністрації закладу, так і відповідним охоронцям. А ще влада розробляє пілотний проєкт відеонагляду зі звуком, до якого матимуть доступ батьки. Як тільки узгодять питання приватності, впроваджуватимуть у навчальних закладах. Софія Сидорчак, Володимир Плішаков, телеканал Київ.
Ну і цього тижня синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Вже в середу по всій території України температура знизиться на 2-5 градусів. Очікується дощі та сильний вітер до 15-20 метрів за секунду. У західних областях дощитиме з мокрим снігом, а шквальний вітер сягатиме 25-30 метрів за секунду. В Укргідрометцентрі пояснюють, що такі погодні умови зумовить циклон із північної Атлантики. І це було останнє повідомлення на сьогодні. Залишайтесь з телеканалом «Київ». Завтра все буде ще цікавіше. Пока. Моє вітання. Настав час для найцікавіших новин зі світу спорту. Сьогодні додому з Буенос-Айреса повернулися юні олімпійці, які представляли Україну на третіх літніх юнацьких олімпійських іграх. Позаду тривалий переліт через океан. І ось вона – радість зустрічі на рідній землі. НОК організував хлопцям і дівчатам збірної України теплу святкову зустріч в аеропорту. Вони того варті. В олімпійському Буенос-Айресі українці здобули 23 медалі – 7 золотих, 8 срібних і 8 бронзових у 13 видах спорту. А ті, кому не судилося зійти на п'єдестал в Аргентині, мають час зробити це у дорослому спорті. Адже зараз цим юним олімпійцям по 15-18 років. Сьогоднішні успіхи стануть трампліном для їхніх перемог на олімпійських аренах Токіо-2020, Парижа-2024 та інших важливих змаганнях. Коли стояла на п'єдесталі і підіймався наш флаг, прапор, я думала, що моя робота виконана не дарма, тому що все-таки гордість України, медаль є і все дуже круто. Звичайно, в мене є мрія про доросле олімпійське золото і не одне, так. Але зараз треба налаштовуватись більше на роботу, ніж на медалі. Третій тур Ліги чемпіонів УЄФА завтра завітає до Харкова. Донецький «Шахтар» на стадіоні ОСК «Металіст» прийме англійського гранда – клуб «Манчестер Сіті». Перед вильотом до першої столиці команда Пауло Фонсеки провела традиційне відкрите для преси тренування на базі «Святошин». Остаточно відомо, що не зіграє проти колективу Пепе Гвардіоли «Марлос», який вилетів через травму. Через пошкодження також під питанням участь у матчі «Ісмаїлі». Після теорії донечани трохи більше години займалися на газоні. Програма складалася з розминки, кількох тактичних вправ і відпрацювання дій при розіграші стандартів. Під вечір делегація клубу вилетіла до Харкова, де відбулася офіційна передматчева прес-конференція наставника «Шахтаря» Пауло Фонсеки. Ми повинні бути уважні в усіх моментах і до всього. Ми прекрасно знаємо, що може Манчестер Сіті. У будь-який момент будь-який гравець може розбалансувати нашу гру. Потрібно бути дуже уважними. Я задоволений, як ми розпочали сезон. Навіть там, де втратили очки, виглядали непогано. У Лізі чемпіонів у нас також все в порядку, за винятком хіба що перших 45 хвилин з Ліоном. Хлопці мотивовані. Ми щодня стежимо за ними на кожному тренуванні і робимо висновки. А от півзахисник київського «Динамо» Віктор Циганков може опинитися в англійському «Тоттенгемі», повідомляє видання «Team Talk». «Тоттенгем» зробить спробу придбати Циганкова в січні. Лондонський клуб оцінює українця в 18 мільйонів євро. І це була остання інформація. Вболівайте за українців і будьте здорові!